Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім актуальні зміни в Страж Гранічний щодо перетину кордону і хто буде звільнений від 10-денної самоізоляції. Тому щоб не пропустити найцікавішого, далі дивимось у відео. Як ми пам'ятаємо, друзі, що від 28 грудня будуть нові зміни і вчора, а саме 22 грудня, вже увійшло в дію це розпорядження, ну і звичайно інформація. На сайті Стражгранічної Польщі також оновилася. Що там оновилося? Якщо ви читали це розпорядження, то там було написано, що особи, які планують святкувати, можуть знаходитись не більше п'яти людей, якщо вони не перебувають. Постійному контакті, але особи не враховуються, які мають щеплення від коронавірусу. І також щодо оновленої інформації на сайті Стражгранічної, посилання на яку я залишу на своєму телеграм-каналі та під цим відео в описі, про те, що вже є такий пункт під номером 13, де особи, які отримують щеплення від коронавірусу, і будуть мати засвідчення, а саме це буде підтвердження. І якщо ви будете планувати приїхати до Польщі, то скоріш за все його потрібно буде перекласти. Але не спішіть уже їхати робити щеплення. Пам'ятайте, що у нас є вибір. А по-друге, це те, що я зателефонував сьогодні відразу, коли побачив цю інформацію до Стражгранічної в Пшемишлю і дізнався таку інформацію. Що прикордонник мені відповів, що так, можна буде. Але це розпорядження увійшло в дію лише вчора, як він мені сказав. І краще зателефонуйте 28 грудня, адже він не знає, чи буде діяти таке засвячення, тобто е таке підтвердження, що ви отримали, наприклад, це щеплення в Україні і перекладене воно буде на польську мову, чи тоді. Вас стражгранічна без проблем впустить і не буде потребувати місця для самоізоляції. Бо взагалі це санепід в Польщі вирішує, чи вам потрібно проходити самоізоляцію, чи не потрібно. І наразі стражгранічна поки що не отримувала 100%. Підтверджень даних щодо взагалі пропуску громадян після 28 грудня. Тому я 28 грудня, друзі, дізнаюся знову для вас інформацією і обов'язково зніму для вас відео, щоб ви були в курсі всіх подій. Моя думка, що це шантаж з боку Польщі для. Не тільки українських заробітчан, а взагалі для всіх громадян, які планують приїхати до Польщі без проходження самоізоляції. Ще невідомо, чи з 28 грудня поляки, наприклад, які планують приїхати звичайними автомобілями, змушені будуть проходити також самоізоляцію, адже там написано, що організованим транспортом лише потрібно буде проходити самоізоляцію. Тому 28 грудня я для вас, друзі, все дізнаюся і вам повідомлю в окремому відео. Також прошу вас написати свою думку, що ви думаєте про це. Ну а наразі в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.